Ноа, ти спізнися. Може, влаштуємо сьогодні сімейний вечір? Вечеря, кіно? Я йду на пробіжку. Я візьму вихідний. Режим ізоляції у зв'язку з поточним інцидентом. Я за 8 кілометрів від дому. Я без машини. Скажіть, що сталося? Ну, це дуже погано. 5 осіб разом з вашим сином забарикадувалися. Підозрюваний там. Наш перемовник з ними вже зв'язався. У нього не син перемовника, а мій. А ще гвинтівка АР-15. Зробіть щось негайно! Ну, а? Де ти? Допоможи, він тут. Хто він? Мені страшно. Страшно. Зламай жорсткий диск. Це незаконно. У нього мій син. Мені потрібен номер. Я тебе витягну. Він хороший хлопчик. Місіс Карт, це детектив Ед Полсон. Ситуація змінилася. Невідомий номер. Хто це? У тебе мій син. Брехня, ти з поліції. Ні, я його мама. Що я можу зробити? Спецназ у східному крилі. О, Боже, швидше, благаю. З ким ти говориш? Що? З ким ти говориш? Ти з тобою. Ти брешеш, ти з поліції. Що? Ні, я не з поліції. Хто там іще? Скажи,